Сергіна на відкритому новини у студії Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Отримав другий шанс. У Дніпрі лікарюють 21-річного хлопця, якого витягли з-під завалів у Краматорську після ракетної атаки РФ. Дві прифронтові території Дніпропетровщини візьмуть участь у міжнародному проєкті картографування збитків. Це Межівська та Покровська громади Синельниківського району. 16 лютого Дніпропетровщина цілодобу буде зі світлом. «Укренерго» зробить заміри реального споживання електрики для складання рівномірних і справедливих графіків відключення. Плетуть сітки у режимі нон-стоп. Дніпровські волонтери влаштували 5-денний марафон з виготовлення маскувального плетива для ЗСУ. Замість сцени – людна площа, замість глядацької зали – пересічні містяни. Дніпрянин Володимир Набивач співом збирає гроші на потреби ЗСУ. І про це та інше більш детально. Понівечено 7 житлових будинків, 3 господарські споруди, газогін та електромережі. Це уточнені дані по нічному обстрілу Червоно-Григорівської громади на Нікопольщині, повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Загалом на Дніпропетровщині наразі ворожими обстрілами пошкоджено понад 4 тисячі будівель. Переважна більшість – це приватні і багатоквартирні будинки. Дві прифронтові території Дніпропетровщини візьмуть участь у міжнародному проєкті картографування збитків. Про це йдеться на сайті Синельниківської районної військової адміністрації. Межівська та Покровська громади стануть учасниками проєкту «ПРООН» – створення інтерактивної платформи для картографування збитків з класифікацією зруйнованих об'єктів за типом і ступенем пошкодження та з використанням геоінформаційних систем. Під час реалізації ініціативи планують створити портал, де відображати потрощені та зруйновані будівлі. Окрім того, випробовуватимуть методики дистанційної ідентифікації об'єктів з подальшим внесенням до бази геоданих руйнувань. В Синельниківській РВА зазначили, вже відбулася перша онлайн-зустріч представників проєкту. Присутні обговорили цілі, методи комунікації, план робіт та поділилися досвідом фіксації руйнувань. Загалом до цього проєкту з картографування збитків долучаться 20 громад України. Дніпропетровщина і Чехія розвиватимуть партнерство у стратегічно важливих сферах. Країна і надалі націлена допомагати нашій області. Зокрема, у галузях охорони здоров'я, енергетики, безпеки, оборони, діджитал. А ще у розмінуванні території. Про це говорили на зустрічі керівництва Дніпропетровщини з делегацією Міністерства закордонних справ Чеської Республіки. Зазначимо, Чехія – одна з перших долучилася до підтримки України у її протистоянні збройній агресії РФ. А коли українська енергосистема постраждала від ракетних атак ворога, чеські партнери передали Дніпропетровщині 3 промислові генератори. Нині вони живлять водоканали області. Підсумовуючи, гості з Чехії запевнили – налаштовані на довгострокову співпрацю. Когда была конференция по реконструкции Украины в Лугано, ваш премьер-министр пришел с вот этим концептом, что каждая страна возьмет патронаж над одним регионом. Мы выбрали Днепропетровскую область из-за того, что наша экономика чешская, она очень индустриальная. А когда смотрели на структуру экономики на украинской стороне, Днепропетровская область, она очень похожа нашей экономике. Так что вот это партнерство, как бы, оно натурально может развиваться. Не можу не подякувати за ту гуманитарну допомогу, яку ви надаєте з самого початку збройної агресії, а також за ті потужні генератори, які наразі живлять нам критичну інфраструктуру. Але хочу наголосити, що ми і надалі потребуємо допомоги по таким напрямках, як облаштування бомбосховищ, надання генераторів будь-якої потужності, ремонт приміщень, в яких знаходяться внутрішні приміщення особи. Сергій Лисак – новий голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Сергій Лисак брав участь в АТО в 2014, 2015 та 2017 роках. Потім проходив службу на оперативних та керівних посадах у Службі безпеки України в різних регіонах. Має звання бригадний генерал. З першого дня повномасштабного вторгнення Сергій Лисак давав відсіч збройній агресії Росії на території
території Житомирської області, а з липня очолював управління СБУ в Дніпропетровській області. 16 лютого Дніпропетровщина цілу добу буде зі світлом. Цього дня «Укренерго» вимірюватиме фактичне споживання електроенергії в нашому регіоні. Зазначимо, від сьогодні протягом 2 тижнів подібні заміри пройдуть в усіх областях. В компанії наголосили, таким чином побачать реальні цифри, скоригують обсяги лімітів для кожної території. Це, у свою чергу, дозволить зробити графіки відключення електроенергії більш рівномірними і справедливими. Бо з початком великої війни в різних областях сильно змінилась кількість населення через переселенців з гарячих регіонів та бізнес, який також змушений був виїжджати до безпечних територій. Відчув подих смерті. У Дніпрі ставлять на ноги 21-річного Дмитра. Хлопець на собі відчув увесь жах російського терору. Випущений окупантами ввечері 1 лютого «Іскандер» поцілив у Краматорську по домівці хлопця. Дмитро опинився під завалами. Єдине, чого бажав у ті страшні хвилини – швидкої смерті. Що довелося пережити та як постраждали, почувається зараз – далі в сюжеті. Дмитру 21 рік. Він студент Харківського університету радіоелектроніки. Навчається на 4-му курсі. Того страшного дня був у Краматорську. Хлопець приїхав до родини. Він уже кілька місяців допомагав хворій мамі. Ракета батьків Дмитра вдома не застала. Хлопцю ж пощастило менше. Постійно повторюючись біло-жовта вспышка. Шум, як будто гора обвалюється. Як будто ти знаходишся в домику із кубиків, і цей домик пнули, він розсипається. Дезорієнтація, чувство падіння і дуже сильне давлення на все тіло. Тобто, як якщо ви спробуєте зжати зуби дуже сильно, от таке відчуття по всьому тілу. Це длилось десь секунд 10. Потім наступила темнота, і я подумав, що я умер. Та, певно, у долі були інші плани на Дмитра. Своїм шансом на життя хлопець не знехтував. Каже, аби дихати, ковтав каміння. Меня засыпало, я попытался сначала немного вырваться, но очень быстро я понял, что моя левая рука зажата плитой, мои ноги, они зажаты плитой, и я лежу на левом боку, все, чем я могу двигать, это только правая рука. Під завалами Дмитро пролежав понад півгодини. Та саме бетонна пастка врятувала хлопця від смерті. Йому пощастило, тому що плита його прикрила, здавила тіло, але не дала розрушити всі органи і тканини. З Краматорська у Дніпро Дмитра доправили у важкому стані. Є проблеми з рукою, вони вирішуються, є проблеми з поламаним носом, але психологічний стан добрий. Ми знаємо, що Дмитро за щитані дні вже буде відновлюватися. Нині Дмитру вже краще. Будує плани на майбутнє та намагається жартувати. О, здравствуйте. Нормально, все лучше, лучше. Каждый уже вообще без коляски уже все. Конечно, я хочу уже поскорее обратно в жизнь. Что? Если еще свою жизнь не прожил. Ну как это? Конечно, нет. Не, ну мне бонус надали, видите, еще пожить дали. Окрім Дмитра, у той вечір 1 лютого під розвалинами опинилися його сусіди. Четверо загинули. Будинок зруйнований вщент. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Від пломбування до протезування. У міській стоматологічній поліклініці Дніпра пацієнтів-пільговиків лікують безкоштовно. Все завдяки муніципальній програмі «Здоров'я населення міста». У медзакладі надають увесь спектр допомоги в лікуванні зубів – терапевтично, хірургічно, ортопедично. А також тут є зуботехнічна лабораторія та фізіо- і рентген-кабінет. Медики проводять дослідження та лікарюють захисників, членів родин загиблих, військових, ветеранів та людей з інвалідністю. В колективі стоматполіклініки 4 лікаря-стоматолога та медсестра, які переїхали до Дніпра з тимчасово окупованих або наближених до передової території. Денис – переселенець з Мелітополя. Говорить, у медзакладі сучасні умови для роботи і чудовий колектив. Зізнається, прийняли як рідного. Я сам с Мелитополя. Вот, когда такие обстоятельства, мы были вынуждены выехать с семьей. Сначала в Киев, потому что там дети могли ходить в школу, потому что там школы работают офлайн. Вот. Ну, а я решил вернуться в Днепр, потому что я здесь учился и с этой поликлиникой знаком, потому что мы тут проходили практику. Згідно цієї програми ми даємо допомогу пільговим категоріям.
Це учасники бойових дій АТО. Ми пролікували 418 учасників бойових дій АТО. Також встановили зубні, зробили операції, встановлені зубних імплантатів. Це 92 пацієнта. Їм було встановлено 282 імплантати. І опротезовано учасників бойових дій АТО 184 пацієнти. Тепер свій урок вивчать. Завдяки матеріалам СБУ тепер вже реальне покарання відбуватиме лідер фейкового народовладдя з Дніпра, який оголосив себе президентом та сформував тіньовий уряд. Днями його затримали у Києві. Нагадаємо, його викрили у Дніпрі наприкінці 2021 року на публічних закликах до повалення конституційного ладу України. Зловмисник, вважаючи нелегітимними діючі органи державної влади, закликав українців їх замінити. Не виключав варіант насильницького повалення влади. У 2022 році його засудили до 3 років позбавлення волі з випробувальним терміном 1 рік. Але це не зупинило лідера псевдонародовладдя, і він продовжував свою антиукраїнську діяльність. Він активізував антиукраїнську та сепаратистську агітацію в інтернет-просторі, яка використовувалась ворогом під час війни у пропагандистських сюжетах та статтях рупорів Кремля. За поданням Служби безпеки України, на підставі зібраної доказової бази, судом скасовано випробувальний термін деструктивному елементу. Співробітниками СБУ спільно з Національною поліцією зловмисника затримано у Києві та супроводжено до місця відбування покарання. Найближчі декілька років він проведе за ґратами. Дніпро блекаут без води не залишиться. У місті продовжують облаштовувати колонки на пробитих свердловинах. Чергову конструкцію встановлюють на території однієї з міських лікарень. На випадок припинення водопостачання у медзакладі є резервуари з питною та технічною водою. Та для потреб лікарні запасів замало, тому колонка – нагальна потреба. Колонка змонтована на глибину 17 метрів. У нього водозабор йде над фільтровою колоною. До 3 кубів в час, сутки, да? 75 кубів. Свердловина підвищить нашу автономність нашого закладу. Ми маємо генератор, тож ми енергонезалежні, а так ми будемо незалежні від центрального водопостачання. Та це допоможе нам безперервно продовжувати надавати невідкладну медичну допомогу цілодобово. Загалом по місту планують змонтувати з півсотні колонок. Більшість з них вже готові до використання. Конструкцію облаштовують на лівому березі Дніпра, на правому встановлюють ємності з водою. Це пов'язано з особливостями геологічних порід ґрунтів, а також глибиною залягання водних пластів. Крім того, зробити свердловину на лівому березі значно дешевше, ніж на правому. Ми відбирали проби, підрядчик відбирав проби, відвозив, і після цього ми отримали результати аналізу. На сьогоднішній день у нас ізготовлена і змонтована 31 колонка. А остальні, я думаю, ми плануємо закінчити десь орієнтовно в течение там 3 з небольшим тижнів. У школах Дніпропетровщини вже працюють майже 370 вчителів-переселенців. За інформацією обласної військової адміністрації, це фахівці з Луганщини, Донеччини, Харківщини та Запоріжжя. Вони виїхали з небезпечних територій, аби продовжувати свою справу – давати знання українським дітям. Найбільше в області нових спеціалістів у школах Дніпра, Кам'янського та Кривого Рогу. 12 жінок та 16 дітей нині знайшли прихисток у Центрі підтримки дітей та сімей «Мамине щастя» у Дніпрі. Він працює вже більше як 3 роки. Тут надають дах людям, які опинились в складних життєвих обставинах та стали жертвами домашнього насильства. Зараз в «Маминому щасті» живуть як дніпряни, так і вимушені гості міста. Для них – чистенька кухня, сучасні пралки, дитяча кімната та теплі ліжка. У центрі, окрім тимчасового житла, можна отримати юридичну допомогу та соціально-психологічну реабілітацію. З перших днів війни приймав і приймає, не переставав працювати не на одну хвилину, як приймав жертв насилля, жінок з дітьми в складних життєвих обставинах, так і як і всі наші заклади соціального захисту приймали внутрішні переміщених осіб. Люди задоволені, люди знаходяться в добрих умовах, тепло, є що їсти, діти нагодовані і слава Богу. Але
тут сітки у режимі нон-стоп. Дніпровські волонтери влаштували п'ятиденний марафон з виготовлення маскувального плетива для ЗСУ. Мета – створити резерв захисного мережева весняних кольорів. Плетуть не вперше. На камуфляжних сітках собаку з'їли. Своїми лайфхаками поділилися з нашою Ніколь Савченко. Волонтерка Альона працює дизайнеркою, та робота волонтерству не завада, розповідає дівчина. До марафону долучається, як тільки з'являється вільна хвилинка. Каже, для неї участь у заході – це особисте. Приходжу майже з самого початку повномасштабного вторгнення. Ми плетемо сітки тут, допомагаємо Україні як можемо. Тому що найбільше, що ми можемо допомогти, ну, принаймні, я як людина, яка не може донатити великі гроші, у якої брат в ЗСУ, єдине, що я можу робити, це плести сітки і розмовляти українською мовою. Бажання допомогти – річ хороша. Та допомагати теж треба правильно, говорять волонтери. Перш ніж підпускати новачків до сітки, для них влаштовують майстер-класи. Основа у нас йде синтетична. Тканина в нас для сітки йде із хлопку, щоб вона не була важка. Аби сітка не провисала, а зайві шматочки не стирчали, треба й стрічки правильно нарізати. Для них найкраще заготувати шматочки тканини довжиною метр та шириною 8-10 сантиметрів. Стрічку ми складаємо навпіл, потім ми робимо надрізи з цієї сторони для зав'язки. Два надрізи, потім ми робимо крок 8-10 сантиметрів і надрізаємо під 45-градусним кутом, щоб в нас сформулювалися так звані листячки. Потім ми цю стрічку перегортаємо і розділяємо ці кусочки навпіл. Ось і стрічка готова. А щоб сітка не просвічувалась, стрічки волонтери вплітають за спеціальною технікою – зигзагами. Спочатку ми зав'язуємо на ось такі два прямих відрізки тканини. Потім ми збираємо цю полоску у клубочок так званий і продиваємо в кожну клітинку. І робимо в узор змійки. Тутешні волонтери – досвідчені плетільники. Вже навіть власну підбірку помилок зібрали. Дуже часто роблять гірлянди. Дуже багато пропускають клітинок, і з-за цього тканина провисає. Ще не бажано стягувати сітку, тому що вона йде стандартно 5х4, а якщо ти її стягнеш, вона буде 4х3. І вже вона нікуди не піде. Багато буває, що одного кольору багато стрічок наплели, і вони дуже яскраві і помітні з дронів. До марафону з плетіння сіток доєдналися 15 студентів та курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Допомагаємо і волонтеримо, скажімо так, як тільки чи можемо. Дитячі будинки, притулки для тварин, та багато чого ми допомагаємо, тому що насправді волонтерський фронт, як на мене, також є дуже важливим, оскільки саме волонтерський фронт частково допомагає наблизити перемогу. Влаштувала п'ятиденний марафон громадська організація «ДОІД». «ДОІД» – молодіжна платформа. Її мета – розвиток потенціалу української молоді. Та з початку повномасштабної війни до просвітницької діяльності додалася ще й волонтерська. Плетіння сіток триває з 12 по 6. Можемо збільшувати час в залежності від потреб, якщо є багато запитів для військових. А так, плануємо зробити резерв мінімум 4 сітки, щоб коли буде перший запит, одразу відправити і потім вже в режимі нон-стоп далі виготовляти відповідно до запитів. Спочатку повномасштабної війни команда ДОІД сплела понад 10 маскувальних сіток різних розмірів для 4 сезонів. А ще виготовила більше 1000 окопних свічок для наших захисників. Охочі долучитися до доброї справи та взяти участь у камуфляжному марафоні можуть, написавши на сторінки організації у соцмережах. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Разом з усім світом Українська греко-католицька церква з 1 вересня переходить на григоріанський календар для нерухомих свят. Про це заявив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Відтак, Різдво офіційно святкуватимуть 25 грудня. Щедрий вечір буде 31 грудня замість 13 січня. А Водохреща відзначатимуть 6 січня замість 19. Великдень залишається без змін. Церковники кажуть, перехід до Григорія
григоріанського календаря обговорили як з духовенством, так і з вірянами. Водночас ті парафії і громади, які не готові ще до цього кроку, за окремим благословенням можуть служити за юліанським календарем до 2025 року. Щоб ми, як християни, могли краще жити, втілювати нашу віру в наше сьогодення. Щоб не було так, що християни живуть в якомусь вимріяному, нереалістичному, замкнутому світі, і властиво навіть їхні свята чи календарі далеко відстали від життя. Щоб ми з вами були церквою живою, сучасною. Одні влаштовують доброчинні ярмарки, інші роблять аукціони з бойовими лотами, а хтось грає в шахи з перехожими. А він співає. Дніпрянин Володимир Набивач на потреби ЗСУ збирає своїм голосом. Замість сцени в нього людна площа. Замість глядацької зали – пересічні містяни. Та найбільше радіє, коли його послухати зупиняються військові. Для них він і пише свої пісні. Концерт «Просто неба» бачила і наша Ольга Величко. Він дістає інструмент. Гітара настояща. Розгортає текст. Це мій бойовий поход на тетрадь. І попри мороз. На морозі замерзають не тільки пальці, гітара не строїть. Починає. Я знаю, мій брат, повернеся. Ти мужня людина та сильна. Стійку з текстами закріпив гантелею, в руках гітара і голос. Володимир співає наживо, без мікрофона та без колонок. І все заради них. Як позивною? Позивною. Адідас. Це буде для позивного Адідас подарунок. Чекай, повернусь живим. Знову кохання, паростки обіймуть нас, зацвітуть, бальзамом душу обіллють. Військовий такого подарунку не очікував. Дякую, дуже приємно. Надзвичайна пісня. Це авторська? Це моя. Ні кулі, ні снаряди, брат. Дякую, що ви нас оберігаєте. І підглядар приїжджає. Ну, запиши телефон, кстати. Та... Ну, я приїду, я ж отморожений. Володимир для військових співає з 15-го року. З концертами проїхав Авдіївку, Мар'їнку, Піски, Бахмут, Рубіжне, Сєвєродонецьк. Зараз на передову, каже, так просто не потрапити. Тож музикант вирішив співати на вулицях Дніпра. Перемога то є доля, все життя, дай Бог здоров'я вам. Так, від початку Великої війни музикант зібрав майже 40 тисяч гривень. На них закупав все, що просили хлопці. Шкарпетки, чай, цигарки, теплобілизну та медикаменти. Зараз грає, аби зібрати на зброю. Один концерт у мене це 200, максимум 500 гривень. Є такий доля позивний, 93-я бригада. Він збирає на гвинтівку. Тому що він гарний стрілець і йому потрібна допомога. Гвинтівка стоїть 112 тисяч, а він зібрав десь 50, 60, 70, десь так. За фахом Володимир – інженер-будівельник. Працює охоронцем, а в душі – співак. Весь репертуар – це його авторські пісні. Музику до них також пише сам. У його колекції вже майже 1000 пісень. Позивний як? Художник. Художник. От композитора художнику. Мій міцний брат, повертайся живим. Військові не стримують сліз. Я трохи сльозу не пустив. Немножко плакав, але це правильно. Які слова найбільше, можливо, защемили серце? Повернись живим, які ще слова. Військовий з позивним художник каже, для нього ще ніхто не співав, а в окопах жартує не до співу. Я хотів взяти гітару. Ага, куди там? Сидиш, малюєш, командир. Художник, що нема чим зайнятися? Ану, йди дрова пиляй. Володимир співає у вільний від роботи час, а надихає музиканта вдячність військових. Вони обнімають, цілують мене. І отакі є 25-го ДШБ, це наші хлопці, такі вони всі великі. Вони кажуть, дядя Вова, дякую, носять мене навіть на руках. Мені соромно, піднімають. Тому що я реально щиро ці пісні пишу, і я вважаю, це мій обов'язок. До кінця війни підтримувати їх і після війни буду підтримувати. Як вважаєте, чи заряджається дух? Наскільки воно може їх підтримати зараз? Дуже сильно. Дуже багато. От навіть ті, які сюди приїжджають там в госпіталь або ще кудись, ну, що тут якби їх пам'ятають, знають за них. Мої сини і чоловік на фронті. У мене шестеро дітей і всі вони допомагають Україні. Долучитися до збору на стрілецьку зброю можете й ви. Реквізити на ваших екранах. Це мій долг віддячити хлопцям, які проливають і кров, втирають здоров'я, дають життя. Вони нас захищають і перемога буде за нами. Ольга Величко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Тримаємося разом. Слава Україні!